Привіт, мене звати Христина. Я зараз знаходжусь в центрі здорового руху. Я тут займаюся вже з грудня місяця. Досить довго. Прийшла сюди з діагнозом S-подібний сколіоз, викривлення на один бік. І в мене цей стан десь років 15, з підліткового віку, через неправильне сидіння, певно, що. Протягом всього цього часу я робила якісь масажі, але фізичні вправи спеціалізовані я не робила. І через інтернет якимсь чином дізналась про вас, про здоровий рух центр, і мені сподобалось, що ви комбінуєте спеціальні програми під спеціальні діагнози. Фізичні вправи підбираються до кожного індивідуально. І це для мене як і спортивні заняття, так і оздоровчі заняття. І разом з тим, що я виправляю спину, я помічаю, що я ще загалом виглядаю підтягнутішою більше і в пресі, і в руках, і в ногах. І мені це дуже подобається, як дівчинці. Дякую. Ось так.